привіт всім. Привіт. Поки підключаються люди, скоренько подивлюся по пунктах нашу програмку. Скажу зразу, ті, хто хочуть отримати 10 тисяч гривень, також отримати вхід в клуб безкоштовний або букет спортхарчування, сьогодні ця відеотрансляція для вас. Я обґрунтую все поступово, це буде маленькою інтригою, тому що я ставлю для себе один батл. Якщо ви зі мною його будете проходити, є ймовірність того, що ви отримаєте або гроші, тому що буде 3 переможця, якщо я програю. Ось, я потім розкажу всі деталі, повністю поділюся всіма нюансами. От, хочу зразу запитатися, як мене чути. Самбор, привіт. Привіт. Давно не було трансляції. Та, ти правий. Трансляції давненько не було. У мене зараз трішки зміни, там багато іспанської в голові. Ось, але все рівно потрібно трішки повертатися. Є дуже багато запитань, які набігли. Сьогодні я не буду відповідати на запитання, які приходили в Дірект. Вибачте, ті, хто відправляли. Ну, насправді. Сьогодні буде тільки так. Дотична тема метаболізму. Я розкажу про те, як я жив в готелі, як я харчувався, коли переїхав. Я розкажу, що я думав, очікував на харчування, яке було на морепродуктах, в принципі, що я отримав. Справа добре. Чути добре. Чудово. Так, значить, розкажу так, зразу як є. Ви знаєте, я натуральний атлет, тобто тренуюсь, що таке натуральне? Тобто фармацевтика, знаєте, кажуть, фармакологія, так? Фармакологія, туди відносяться також таблетки. Тобто таблетки різні, всякі фішки, додаткові там ампулки, навіть оцей вітамін Е, він продається в аптеці, значить, це вже є фарма, так, фармакологія. Я буду говорити те, що я на білій стороні фарми, тобто ну, фармакологія, я таблетки споживаю, там рибоксин, там є калій, магній, так? Споживаю вітамін С, це також така добавка необхідна. Споживаю додатково, як він називається? Деколи вітамін В ще купував. Ну, тобто, така от фармакологія, да? Воно все-таки туди відноситься. Але якщо брати темну сторону, тестостерони, гормони росту або інсуліни, щось інше, того я не споживаю. Для того, щоб поставити собі нову ціль, коли я тренувався, наприклад, так, я був вагою 69 кілограм. І за 5 місяців мені вдалося набрати до 84 і потім спуститися, просушитися десь до 81. Зараз в мене вага 82 кілограми і пора давати нову ціль. Я буду сьогодні публічно про це говорити. Пока. Дивись, може мене трусити насправді, тут просто стілець такий класний, він крутиться, здається, що трусить. Ну, якщо, наприклад, стіл хитається, я буду так спостерігати час від часу. Добре, я не буду крутитися, якщо це мішає трансляції. Що відбулося, коли я приїхав в Іспанію з дружиною, так? І ми спочатку жили, це якби власна кімнатка, ми там жили собі, харчувалися на продуктах, які купували в магазині. Потім прийшов час, ми переїхали в готель. І один місяць і 3 дні приблизно жили саме там. Там було все включено, що я маю на увазі. Тобто харчування входило також. Триразове харчування, як в нормальних готелях. Тим більше це біля Середземного моря, місто Аліканте. Ми почали харчуватися. Харчувалися. Я думав, як цей раціон вплине на те, що я, наприклад, колись харчувався, да, і давав свої результати. Як це буде впливати? Щоб ти розумів, тут в готелях, або, наприклад, взагалі в різних готелях, де ми тільки не були, максимально стараються бити на жарене. Тобто, дуже багато прожареного. А я взагалі в шоці був, коли майже кожного дня нам приносили картоплю фрі. Тобто, було меню, де міг коригувати. Але там було все прожарене. Тобто, і навіть деколи були такі страви, які просто були неадекватні. Наприклад, я замовляв картоплю фрі з того, що було. Якщо ти мене зрозумієш, є такі ковбаски, і вони прожарюються в такій скоринці, такій курячій скоринці. Я не знаю, в Макдональдсі є одножки такі, знаєте, прожарені в такому жовтому. І це виходить, оце була як ця курочка в Макдональдсі, тільки, напевно, там була така вона калорійна, тому що ти береш в руку і по тобі, от по пальцях стікає жир. Я не знаю, в чому вони там жарили, я не знаю, яке там було масло. Ну, тобто, в Іспанії стараються уникати пальмового масла. Звісно, не всі цього дотримуються, тому що нещодавно ми знайшли в магазині з дружиною один
Так, це корисна їжа, ти правий. Ми знайшли один такий магазин, де продають круасан. І там було чітко написано «Пальмова олія». Тобто це трішки винесло, тобто ми в цей супермаркет вже не заходимо, тому що Європа, вона якось відштовхує пальмову олію від себе. І я, наприклад, бачу це як позитивну нотку, так? Ті, хто тільки прийшов, долучився, сьогодні буду розповідати про те, як ти можеш отримати або 10 тисяч гривень, або вхід в клуб безкоштовний, або ж можеш отримати ще одну таку фішку, як букет спортивного харчування від нашого клубу. Я це розкажу детально вже трішки пізніше, коли розповім про готель. Сьогодні просто накипіла ця тема і хочеться з вами поділитись. Насправді, хто буде їхати колись відпочивати, та? У мене завжди була думка, як це вплине на форму. І от що я харчувався, та? От я просто деколи не міг вибрати нічого, щоб не сильно пошкодило формі. Тобто, мені пропонували картоплю фрі, або зажарені котлети в тій от тій жовтій штуці, по якій стікає жир. Для іспанців і для мого мозку це було просто їжа бомбезна. Інколи навіть, знаєте, я отримував таке відчуття, що в мене просто все всередині горить. А чому це відбувається? Це є таке от поняття «ізжога», да? Коли дуже багато соку виділяється для того, щоб якось хоча б перетравити той жир, який є, щоб він трошки просунувся далі, пішов по кишечнику. І він деколи може навіть просто винурювати, так? Винирює з губок, які стримують їжу, коли люди попадають, вони відкриваються, потім закриваються. Виходить, настільки багато було, що просто виринав. І було дуже таке неприємне відчуття, таке печіння. Скажу, що це було не найгірше. Тобто інколи я бачив такі страви, які просто виносять мозок. Це ще було так, капельки позитиву. Я собі просто уявив, як вони його жарили, щоб ти розумів. Ось є така штучка, фритюра, чи що воно, як воно називається, не знаю. Вони туди закидали просто в такому, як хліб сушений, знаєте, такі маленькі крихти. Вони брали цей бекон, обсипали його і запихали в олію. Від того, що я отримував цю іжову, там та олія, не знаю, вона якось прилипала в два рази, напевно, більше, ніж ця капуста, яку там дають, знаєте, пальмову олію в Україні, що ти береш в супермаркеті, пам'ятаю, мені один чоловік пише, знаєш, я постійно їм капусту, яку беру в супермаркеті Сільпо. Це Діма з клубу сексуальних тіл. Він раніше її їв. І думав, що це безпечно. Тобто, коли ти уточниш, на чому ця олія заправлена, точніше капуста заправлена, так? Ти можеш бути в шоці. Там може бути така олія, що ти отримуєш ту капусту, а зверху та калорійність просто буде зашкалювати. І я так само був спочатку, захотів попробувати. Я поїв пару разів цю штучку, якби все включено, чому б не спробувати, можливо, справді щось корисне, іспанська страва. Але коли я почав бачити, що тіло починає якось таке брякнути, важкість така, ізжога, як називають по-російськи, не знаю, як буде це по-українськи, ізжога, напевно. І вона просто пропікає. Я думаю, ні, все, я від тої страви буду відказуватись. Я замість того брав картоплю фрі. Уявляєш собі? Картоплю фрі, яку я, в принципі, стараюся просто уникати. Тобто, в мене був вибір в готелі. Це котлетка, картопля фрі, або, як вона називалася, щось таке незрозуміле, тобто якесь канапе. Я на цій їді просто не міг нормально існувати, да? Мій організм просто відчував. Каже, Ростик, що ти зі мною робиш? Тому якщо ти йдеш в готель, якщо ти будеш в готелі харчуватися, моє до тебе прохання, просто завжди підготуйся, прочитай спочатку меню, яке там буде. Якщо ти вже все береш включено, старайся. Якщо там є фуршет, це дуже прикольно. Я був з командою були в Будапешті, це було півтора роки тому. Там теж було все класно, все прикольно. Але теж акцент на все жарене. Я був просто шокований, наскільки всього багато жареного в готелях. І я розумію, що це дуже просто для них і дуже сито для клієнтів. Але для того, щоб підтримувати м'язову тканину, а не жирову тканину набирати, на жаль, ти цього не зробиш. Як я тебе розумію, знайома ситуація. Ти правий. Тому що я можу порекомендувати, дивіться, якщо ви їдете і маєте з собою план брати там все включено, придивіться, що вони пропонують. Якщо пропонується справді їжа не дуже, але готель вам просто подобається, берете і готуєте собі самі. Скажеш, Ростик, як так можна готувати собі самому? Знаєш, ми деколи просто відмовлялися від їжі, бо справді не хотілося ні картоплі фрі. Ми потім підходили до повара, казали, а можна якось не оцю котлетку і не картоплю фрі, а щось інше. Тому що я бачив, в мене просто вже заливався прес, і нижній прес я майже не бачив. А ті люди, які там жили місяць-півтора до того,
Вони просто пожирніли. Я бачив хлопчика, який приїхав маленький, худенький, за 2 місяці він став жирний. Я не буду боятися того слова, так, він став жирний, ти дивишся на нього, і ти думаєш, ну він, напевно, завжди такий був. Його мама показує фото, каже, дивіться, який мій, як його звати? Самуель. Дивіться, який мій Самуель був. І ми дивимося, реально не впізнати. Він просто постійно кожного дня не відмовляв собі в картоплі фрі. Оскільки він ще малий, він не розумів того. От, можливо, з часом до нього це буде приходити, але по факту я бачив зміну людини, яка вона була, яка вона стала. Звісно, активності в нього було небагато, і це також дало свій ефект, тому що коли б ти хоч трішки тренувався, ми з дружиною ходили в спортзал, ми ще якось підтримували цей баланс, ми балансували. І все рівно прослойки ми ніяк не могли уникнути, тому що там було стільки калорій, стільки того жиру, який просто заправлявся в жирові клітинки, жирове депо. Що я зроблю? Будь готовий готувати сам. Ти скажеш, ну, Ростик, ну дивись, ну, я ж їду відпочивати, я їду, ну, немає грошей на 5-зірковий, та? Ну, хоча б в 4 зірки там як. Я не знаю, у нас був типу 3, типу 4, там він ще з ним був конфлікт з зірками, я точно не в'їхав. Ось, але по більшості готелях там багато жареного, багато акценту. Якщо ти їдеш в Іспанію або їдеш в якусь іншу країну, пий на більш білкові продукти. Привіт, привіт, Надія. А що таке пити на білкові продукти? Ти зараз запитаєш, так? Немає значення, якщо ти їдеш, тобі важлива твоя форма, твоє самопочуття, максимально відмовляйся від жареного. Тому що я побачив, що форма, вона то зберігалась, просто жиром все затікало. Ну, тобто не було зовсім приємно. Білкові продукти, які я помітив в Іспанії. Якщо ти будеш їхати в Іспанії, там буде все включено і ти захочеш, наприклад, додатково собі підтримати форму, відключити трошки там з меню картоплю фрі, щось прожарене, а будь готовий до купівлі хамону. Це таке м'ясо, воно якби в'ялене в Іспанії, але дуже-дуже-дуже насичене білком. Ти запитаєш, скільки там білка? Там білка 31-33%, залежно, звісно, від якості цього хамону. Що це означає? Я в середньому 2 пачки в день. Є в цього хаманчику для підтримки білкових структур, тому що в готелі я ніяк білків не назберу, оскільки, щоб хоча б підтримати адекватний дубляж клітин, тобто коли вони копіюються. Мені було важливо доповнювати білком, я купував 2 пачки хамону. Також є така купаса, називається фуерта чи фуер, щось такого плану. Вона теж на основі хамону, але там ще є жири. Слава Богу, там немає пальмового масла. Є така ковбаска довга вона, коштує щось 1,5 євро. 27-30 грам, залежно від якості. Ти коли купуєш цю ковбаску, тобто ти отримуєш жири корисні, і ти отримуєш також протеїн. Протеїн, який буде забезпечувати твій нормальний синтез білка. Це якщо ти просто тренуєшся підтримувати форму. Якщо ти хочеш нарощення зробити, так? Нарощення в готелі ти зробиш хіба що жиру. Будь готовий з собою привозити чайник, мікрохвильовку для того, щоб самостійно щось таки приготувати. Тому що в мікрохвильовці можна і яєчко зварити, можна і рис зробити, можна і гречку там закип'ятити. Ну, це вже по твоєму смаку. Просто, якщо ти їдеш довше, якщо ти їдеш на 2 тижні, в принципі, це може бути якби мінімальний стрес для твого організму. Мінімальний. Тому, якщо ти підключаєш харчування в готелі, не забувай підтримувати білковий склад. Я не був до цього готовий, раніше їздив в готель на 2-3-4 дні, тобто мене це не зачіпало. Тут воно вдарило по прослойці. В принципі, жирова прослойка виросла, процент жиру в мене був 12-13, тобто весь прес було видно, верх пресу був соплитий. Ну, тобто зараз я вже трішки перейшов на нормальне харчування, зараз ми живемо в квартирі, харчуємося, дружина готовить, тобто ми вже самі контролюємо це. Але тоді це просто виносило мозок. І здається, круто, ти в готелі, все включено, ти відпочиваєш. Але твій організм бореться з тими жирами, з тими такими перешкодами. Тому що цей жир, який ти постачаєш, постійно постачаєш, постачаєш, для нього це не тільки є задоволення. Мозок пищить, він каже, боже, скільки глюкоз, скільки того всього, вау, скільки жиру. Ах, яка калорійність, я так це люблю, так? Але тіло, печінка, вони всі в шоці, тому що ти даєш постійний стрес. Ти даєш більше жареного, і ти думаєш, ну я вип'ю трішки кока-коли, там трішки жареного, а там ще доп'єш алкоголю якогось, там ще залиєшся, потім тебе будун, ну, люди по-різному відпочивають, так? А печінка, як думаєш,
як дивиться на це. Знаєш, багато пишуть: Ростик, я можу пити пиво там? Я кажу, ну давайте запитаємо Василя. О, супер. Молодець, що не переносить жирової їжі, це дуже круто. Пише нам один хороший клієнт, він каже, ну я дуже люблю пиво. Я от, він вступив в клуб, все, ми його ведемо. Я кажу, давайте дзвонимо з Васею. Ми дзвонилися, почали з ним говорити. Одне, що Вася сказав, каже, дивіться, у вас зараз ціль схуднути і трішки набрати м'язову масу, правильно? Так, правильно. Ось. Дуже ефективно буде зробити один маленький крок. Або ігнорувати це пиво, тому що пиво в ньому, який би не був алкогольний напій, він є алкогольний напій, значить там є, я не пам'ятаю, як Василь це назвав, етиловий спирт чи щось типу того. Я сильно в тому не цей, не кумекаю. І значить, що він говорить? Каже, там є етиловий спирт. І коли ви вживаєте протеїн, який, в принципі, в клубі ми постачаємо один з кращих, щоб людина ще самостійно десь вживала протеїн, який за 200-300 гривень, його печінка взагалі могла бути в шоці. Ми даємо, значить, йому таку, ну, тверезий такий погляд. Да? От є протеїн, ти вживаєш рибоксин, там додаткові вітамінки, ти вживаєш їжу в великій кількості для того, щоб забезпечити синтез білка хороший. Правильно? Правильно. І коли ти тренуєшся, ще додатково вживаєш пиво, ти ще печінку навантажуєш етиловим спиртом. Тобто в неї, замість того, щоб розщепляти ті структури амінокислот і давати тобі нові, які необхідні для організму в даний момент, вона починає займатися утилізацією етилового спирту. Поки твій мозок, ну, релакс, як ти називаєш, та, після пива, чи там вина, дехто каже, ну то ж вино, я кажу, ну то що, це ж етиловий спирт. І те, що ти його п'єш, це круто. Я не знаю, я теж можу інколи випити там, а ми в церкві можемо випити вино, можемо десь там посьорнути, до губи приложити. Це в міру, так. Але коли ти випиваєш літр вина і кажеш, ну що це вино? Чувак, ти стільки етилу залив, скільки там горілці в півбанки. Ось така штука. Адекватності там немає, на жаль. Якщо так робити, бо це сильне навантаження на печінку. Але все-таки клієнт дуже сильно любить пиво, і ми хочемо з Василем знайти підхід, як би це зробити. Найкраще ми додумались, так, зробити, коли немає повного синтезу білка. Це в період, коли гормони найбільш слабнуть. Що це за періоди? Коли гормони найбільш сильні? Чоловіків. Тестостерон, гормон росту. Коли він вибухає? Вибухає тоді, коли в тебе стрес, тренування якісь. Вибухає, коли в тебе сон. І вибухає, коли зранку. Правильно? Ми підрахували, в принципі, проміжок часу, коли він може випити пиво, і в цей момент печінка буде більш-менш вільна, тому що він до того часу не поїв, тобто вино як залиється, печінка буде ним займатися. І в цей момент він вживає там додаткових інгредієнтів. Але це дуже тонка справа, із якою просто не варто бавитись. Тим більше там пиво ми йому, думаю, більше пів-літра не дозволимо. Хоча він дуже-дуже просить більше. До речі, жирна їжа впливає на еластичність судині, да? Фактом для лопання. Супер, бачиш? Молодець, це холестерин, поганий холестерин. Знаєш, дехто мені каже, от ми там прописуємо, наприклад, Вася дивиться, каже, ляна олія тобі дуже потрібна. Тут такий, то на що мені та ляна олія? Це жир, це ж калорії. Ну, тобто, такий жир, він є корисний. Що таке ляна олія? Я говорю зараз про ляну олію, яка витримана при нормах, яка не гірчить, яку ти купуєш в магазині і вживаєш впродовж 2 тижнів максимум. Відкриту банку, правильно? Ми говоримо про якісну. Що це таке? Це твої амінокислоти, які от формують, ну точніше, сама олія, не амінокислоти, викинь це з голови. Це твої амінокислоти, вони функціонують по твоєму організмі. Тобто вони в крові є, так, грумує, ланцюжки складає, тобто будує білки. А жири переносять твої гормони. Оце якраз система переносу, транспортування, вона будується на жирах. Як ти тільки виключаєш всі жири з організму, організм все рівно мусить десь їх дістати, тому що якась все-таки, як це буде по-українськи, залоза випускає тобі гормон, і його потрібно транспортувати. Куди вона його транспортує? Вона телепортувати гормони не вміє. Тобто саме ненасичені жирні кислоти допомагають тому, щоб транспортувати твої гормони. Ти скажеш, ну я дівчина, мені не треба. Ну, вибачте, я теж є гормони, тільки тебе більше естрогену, більше гормону, який, в принципі, робить тебе жінкою. Та? От, ну, вагітних там трішки по-інакшому, в невагітних теж по-інакшому. А в чоловіків це гормон росту, тестостерон, інсулін. От так само інсулін працює. Тобто твою глюкозу все рівно хтось переносить.
щоб це було якісно, щоб ти ефективно забезпечував свій організм всім поживним, щоб організм сам себе теж міг забезпечувати, тобі необхідно давати олію. І коли я чую, наприклад, там, це жир, це ж дуже багато калорій, та це калорійність. Але в якому плані ти отримуєш, коли ти береш, наприклад, печеньку на пальмовій олії, на роботі гризеш і кажеш, я на дієті, і запиваєш то все кавою, і кажеш, я, напевно, схудну. А в тій пальмовій олії там реально заповнені, там насичені жирні кислоти, які ти просто поглинаєш, і вони переходять і в жир. І мінімальна кількість ненасичених, там просто капелька є, які тобі, в принципі, є корисно. Після того казати, що ти на дієті, на печеньках, але ти не будеш пити ляну олію, безглуздо. Привіт, всім привіт. Ну що, перейду я трішки до теми, яку я сьогодні хотів розкрити. Як же ти можеш виграти 10 тисяч гривень або виграти вхід в клуб сексуальних тіл? Ну або ще одне, виграти букет від, як це називається у нас? Ну давай так, букет спортивного харчування. Хай буде так звучати. Значить, трошки по-дурному, звісно, але той, хто вживає спортивне харчування, ви знаєте, що там є комплект БЦА, креатин і протеїн. Я прийняв рішення поставити собі нову ціль, і якщо я тої цілі не дотримуюсь, ти маєш можливість виграти. Будуть три переможці. Перший переможець – 10 тисяч гривень, якщо я не достигаю цілі. Другий переможець – це вхід в клуб безкоштовне обслуговування 5 місяців. Це 3 тисячі гривень. Привіт, Діма. І третє – це букет спортивного харчування від клубу сексуальних тіл R3. Ось, я думаю, що це справедливо. А що від вас потрібно? Я наближчим часом, тобто сьогодні, напевно, тут в готелі запишу відео, яке завантажу в Instagram, Facebook і в YouTube. А в Фейсбуці, хто дивиться, яка аудиторія буде спостерігати, все дуже просто. Коментар підписатись на сторінку Ростислав Романів, клуб сексуальних тіл. В Інстаграмі, і репост відео, яке буде. В Інстаграмі просто двох друзів позначити, підписатися на Романів R3, тобто на сторінку Інстаграм. Цього буде достатньо, щоб прийняти участь. Відповідно, в подальшому, що я обіцяю від себе? Від себе я обіцяю кожного тижня записувати відео, як я йду до цілі 90 кг, натурально, без фармакології. Що я можу вживати? Я можу вживати креатин, можу вживати БЦА, можу вживати протеїн. Але я хочу поки що від цього відмовитись. Хочу просто чисто на продуктах спробувати подолати бар'єр, який для мого рівня біологічного, тобто він, на жаль, не є адекватним. Тобто я маю 1,85 м росту, правильно? Привіт, привіт, Морозик. З тим ростом адекватно мати 82-81. Одного разу я вже пробував пробити 84, мені це не вдавалося впродовж 3 місяців. Уявляєш, 3 місяці гамселив їду, 3 місяці вживав протеїни, креатини, ПЦА, я не міг пробити 84 кілограми. 84. А зараз я хочу поставити ціль за 5 місяців натурально, без фармакології, без додаткових допоміжних інструментів, таких як протеїн, креатин, ПЦА, вийти на рівень 90 і плюс. Тобто досягнути 90 кілограм. Відповідно, це буде 5 місяців. 5 місяців натуральної трансформації. Я називаю це натурашко R3. Хто буде спостерігати, ви побачите відео, наскільки це важко, скільки я вживаю, що я вживаю, тобто з їди, так? Приблизний розрахунок мого дієтолога – це 900 грам вуглеводів в день для мого тіла ектоморф. Це білкових структур приблизно 200 грам чисто якісних, бо ще є неякісні, це ті, які витягуються з круп. Приблизний літраж води в день 4-5 літрів для того, щоб не навантажувати сильно нирки, допомагати очищати організм, допомогти також виводити всяку нечисть, як називаєте, вітамін С я буду вживати. А, до речі, фармакологія, тобто тестостерони, гормони росту, інсуліни, це все я вживати не буду. Буду вживати тільки таблетку Ребуксин. Вона, якщо ви знаєте, це магній і калій для серця. Тому що при такому навантаженні
дехто каже, ну, серце, в принципі, можна тренувати. Ну, ти не потренуєш серце. Чоловіче, в тебе серце, якщо ти подивишся біологічні досліди, може в 4 рази більше витримати, чим зараз витримує. Тобто воно в тебе вже натреноване. З самого народження воно формується, тренується, його тренувати не потрібно. І це дуже великий обман, коли тобі хтось, якийсь фітнес-тренер, каже, да, тренуй серце. Його треба підтримувати. Скорочення судин. Розкорочення, калій-магній, скорочення, розумієш? От так само я буду вживати таблеточки Робоксин, сюди я, слава Богу, з собою привіз в Іспанію, їх достатньо для того, щоб забезпечувати себе, в принципі, хоча б мінімальним таким калієм і допомагати серцю працювати. Я думаю, що один з важливих таких інструментів, який буде, це також буде омега-3. Тобто це все, що я буду заходити в аптеку, тому що, ну, фармакологія, я вже пояснював, це що? Це те, що ти купуєш в аптеці. В аптеці ти можеш купити і тестостерони, гормони росту, і щось інше, друге, третє, п'яте, шосте. А я там буду купляти омега-3, інколи риб'ячий жир, просто, вітамін С і Робоксин. Все, що я можу купити і вживати при досягненні цієї цілі. Тобто натуральна трансформація на тураж КР3. Таким чином я ставлю собі виклик, і в мене просто не буде виходу. А в тебе буде шанс спостерігати, трансформовуватись також, подивитись, де я зробив помилку, де я впав, де я піднявся, чому я це зробив. І плюнути, поки ти молодий, на всякі різні таблетки і тому подібні штуки, тому що я побачив, що я зміг досягнути результату натурально такої форми, яка я зараз, ти можеш подивитися в інстаграмі. Я просто здивований був, тому що мені з самого початку, навіть мій перший тренер казав, давай, укольчик собі зроби, там, ну, та що ти так, ти повільніше будеш рухати, ще там щось. Я вперся рогом, тому що, розумієш, я в першу чергу відповідаю перед Богом, в першу чергу це моя совість. І коли я, наприклад, качаєшся, і поставив ціль натурально трансформуватись, і ти скажеш, ну, як я можу тобі вірити? Ти можеш мені не вірити, я просто буду чесним з Богом, тому що це моя совість. Я знаю, що я зробив це натурально, я знаю, що я можу спробувати ще стати кращим, також натурально. А ти можеш спостерігати і також доповнювати свій раціон, також трансформовуватись, побачиш мою помилку, обійдеш. Це для тебе, я думаю, буде теж корисно, і плюс в кінці, якщо я програю, ти отримаєш досить таки приємний подарунок. Тому тобі навіть вигідно, коли я програю. Так, гіпертрофія серця, то більш його віднодофіз навантажень та збільшення об'єму тіла. Ти правий, якщо ти додатково додаєш собі гормонів, відповідно в тебе і, знаєш, та навіть не саме серце, там, якщо я не помиляюсь, клапани стають більшими. Оце одна проблема в бодібілдерів, коли вони тренуються. Якби саме серце в них функціонує, а от клапани починають ставати більшими і, на жаль, не так вже класно концентрується. Ні, не аптека. Ryan Omega і все-все корисне смузі для нашого здоров'я. От, це точно. Ось, тоді ще раз, я сьогодні запишу відео, яке буде в інстаграмі, буде в фейсбуці, або ще завтра викладу, тобто старт сьогодні, 17 числа до 17 виходить серпня. Так, правильно. Правильно? Березень, серпень. Ну так, я думаю, правильно. В цей час я маю, зараз я важу 82 кілограми, навіть там виходить трішки менше, там 81,5, 82. Так, ну просто я важився, коли поїв, і це я трошки неправильно зробив. Нехай буде 81,5, 82, щоб було справедливо для тебе. І мені виходить, потрібно набрати 8 кілограм за 5 місяців. А якщо ти вмієш рахувати, і ти можеш зразу зрозуміти, адекватний м'ясонабір, так, кажуть люди, приблизно 300 грам в тиждень. За 6 місяців це 24 тижні, якщо не помиляюсь. 24 тижні. По 300 грам. Тобто я би мав вписатись за 6 місяців. Я ставлю собі трішки менший термін, щоб не халтурити, щоб не розслаблятись. Я себе зажимаю тісно в рамки, в яких я маю пробити, по-перше, свій біологічний такий, біологічну стелю, тому що це буде важко. Я інколи, чесно, зараз сижу такий і думаю, що я роблю, навіщо я це роблю. Ось, але я знаю, що одного разу мені вдалося досягти результату, затріщав фітнес-моделі. Це круто, я дякую Богу за це, мене супроводжувала дружина також, тобто ця підтримка була неоцінима. І зараз, знову ж таки, покладаюсь на Бога, покладаюсь на ті ресурси, які є. Ось,
Звісно, ти скажеш там, ну, Ростік, з фермою буде простіше. Я кажу, звісно, простіше буде, ми просто зріжемо кути і все. А якщо досягнути результату, як, наприклад, мій наставник, якого я постійно дивлюся, не тільки клапани, сам подумай, серце діє за принципом насоса, щоб забезпечити організм киснем і кров'ю, воно збільшується. Ти правий, так, саме воно збільшується, а клапани, вони ще більше ростуть, тобто вони мають якийсь ефект, тобто це Солоянова, я дивився чи слухав, він казав, що саме клапан стає більший, і це є перешкодою і смертністю бодібілдерів. Ось, можеш подивитися, якщо ти не читав або не слухав Солоянова, це досить таки авторитетна особа. Я погоджуюсь з тобою, серце теж росте. Тільки клапан трошки швидше і потім все збивається з режиму, коли дуже велика кількість гормонів. Я поп'ю з вашого дозволу. Водичка. Тут перевіряється перша довіра. На рахунок того, чому, наприклад, зараз виникає десь страх, та? По-перше, що я говорив, наставник Грехпліт, вибачте, що я трошки розвіявся. Грехпліт, він тримає форму в натуральному виді, і він каже також, він чесний перед Богом, точніше, він тримає, вибачте, він вже став мертвим, він його вже немає з нами. Ось, але він пропагандував натуральний тренінг, просто він говорив, що це клопітка праця, якщо ти зможеш, ти прорвеш. Тобто я дивлюся його ріст, я дивлюся його тілобудову, там в нього трішки-трішки наближений до мезоморфа. Я буду старатися також в такому русі діяти, просто на рахунок його харчування. Ну, реально, мені треба тепер просто кожного дня закидувати в себе їду і робити пічку з їди. І тим більше адекватно забезпечувати організм вітаміном С для того, щоб виводити всякі радикали, тому подібні какашки, та? Виводити також додатково непотрібний холестерин, це мені допоможуть робити яйця. Якщо ти думаєш, що яйця – це холестерин, подивись в інтернеті, нові досліди, ти глибоко помиляєшся, кожен наш клієнт клубу вживає яйця, і в нього там від потенції до волосся, все там стає нормально. Ось. Потім мені буде дуже потрібна допомога підтримки гормонів, тобто омега. Омега-3, омега 6, омега 9. Омега 6, омега 9 я буду брати з ляної олії, але тут її, на жаль, в Іспанії немає. Я буду виходити з того, що буду пити олію оливкову, там є дуже велика кількість. І буду додатково вживати омегу 3, тому що омегу 3 ти не знайдеш. Особливо ті риби, які зроблені на фермах, які не рухаються, там її дуже мало, цієї омеги, на жаль. Ось такий буде, в принципі, план дій. З дієтологами обговорюємо кожен крок. Раз у тиждень я буду закидувати відео, тобто відео повністю там тренування, харчування, розкажу трішки, поділюся. Думаю, частіше зробити трансляції, тому що я написав був пост, де задав питання, що б ти хотів запитати. Можливо, у тебе є якісь запитання. Там ми збирали ще не 90 питань, обов'язково відповім на них. Просто зараз в мене трішки напрямок зміни трансформації до 90 і плюс кілограм в натурашку. І іспанська мова, тому що теж вона забирає дуже багато часу, і в мене мозок інколи кипить, я приходжу з уроку іспанської, 4 години сидиш, можна застрілитись. А коли ж ти нічого не розумієш, це взагалі якось відчуття таке, що ти там під паркетом ходиш, знаєш. Ось. Чи багато вживаєш цукру та додаєш сіль? Дивись, на рахунок цукру ми з Васею говорили, цукор сам по собі є дуже калорійний. В разі я не буду стягувати калораж, я включу хліб максимально, тобто я не буду рости. Якщо я включу хліб, тоді не маю знову результату, мені доведеться включати печенька, включати цукор. Ну, для моє тілобудова така, як ектоморф, і мені важко набирати м'язову масу, і тим більше жирову, тобто мені важко взагалі ставати більшим. Слава Богу, мені допомогли пробити цей бар'єр. Раніше це я вживав гейнери, ось скільки було, приблизно 11 кілограм гейнерів на старті, коли я трансформувався в фітнес-модель, це якраз відбулося. Я їх вживав тоді десь впродовж 2 місяців, вони якби дали мені допомогу. Але що таке гейнер? Це цукор. Це цукор, це той самий шоколад, просто смачний. Тому я думаю, що все-таки, якщо вага не буде змінюватись, буду включати туди також цукор. Я розумію, що це буде удар просто на зуби. Треба буде постійно відвідувати стоматолога раз у місяць і перевіряти, очищати всі нальоти. Ну, тобто підійти до того більш тверезо і не так, як я підходив, наприклад, з гейнерами, коли я просто вживав, і потім вийшло так, що мені треба було одну пломбу ставити.
Це, напевно, смішно зараз, але я хочу все-таки, щоб якось захистити зуби. Я знаю, що, можливо, будуть якісь там перешкоди ще. Це буде поступово, я буду розказувати у відео. Буду ділитись тим, що знаю, тим, на чому попоров, так? Тому що якщо я не буду бачити зміну тиждень, я буду збільшувати калораж. Відео появиться сьогодні або завтра в Інстаграмі або Фейсбуці. Точніше, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Репостиш, додаєш собі там друзів, спостерігаєш, дивишся, ростеш зі мною і маєш можливість, якщо я програю, виграти. Ну, я думаю, це справедливо буде. Твоя цікавість, а мені потрібно, щоб це було публічно. Ну, дехто скаже, чого ти це робиш? Я це роблю дуже давно. Раніше я поставив собі ціль стати фітнес-моделлю, а додатково рухався до цього. Я був дрищом, 69 кілограм, і коли мені казали всі довкола, давай собі вколи, закинь тестостерончик, закинь гормон росту, додай інсуліну і вдався попре. Дехто ще мені говорив, метаном залитися, я кажу, ну дякую, я попробую так. Я ж не міг, ну я такий скромний ніби, зразу не посилаю людей. Ось, я кажу, та ні, я поки так попробую, знаєш, нехай воно так. Подивлюся місяць-два. Прогрес був, постійно був прогрес, і слава Богу, тому що я тоді їв як слон, можна і слон менше їсти. Тренувався як слон, ненормальний просто. Навіть в мене залишався час для коханої, залишався час для навчання по фітнес-індустрії, тому що дієтологія – це також моє хобі. Зараз ми з Василем удосконалюємось, ходимо на курси, вивчаємо в онлайні. Також додаємо новинки учасникам клубу сексуальних тіл, ті, хто підключилися, ті, хто мають якісь програми. Вітання, друже, вітання. Всім вітання, хто прийшов. Ви, як завжди, своїми підтримками даєте мені можливість так говорити просто від себе. Ось, таким чином буде старт, відео буду записувати. На рахунок того, що ви їдете кудись відпочивати, будьте готові, що в готелі буде багато жарної їжі. Можливо, я помиляюсь, там в п'ятизіркових готелях я просто ще не бував. І там є щось таке дуже-дуже прикольне, без прожарки, без картопельки, без тих котлеток, таких прожарних фірмових готельних. Ось. Якщо їдете, хочете підтримати форму, 2 тижні не страшно. Якщо їдете надовше, просто виключайте деякі продукти, які вони готують, точніше деякі страви, а купуйте самі з них свої продукти на білковій основі, щоб замінити собі синтез, точніше не замінити, а покращити синтез білка, тому що кожного дня ти знаєш, що ти оновлюєшся, якась частина клітин вмирає, якась оновлюється. Якщо ти не даєш нормальних кількості білка, організм знайде, але де він буде її шукати? Спочатку знайде білки крові, розщепить амінокислот, потім амінокислоти крові знайде. Якщо вже там нічого не залишиться, тоді вже почнеться рух твоїх тканин м'язевих. Ти потім будеш дивитися на себе, ти стаєш дрищом і навіть трошки жирним. Так само це стосується дівчат. Тому давайте норму білка в день, тому що це ваше здоров'я. Любіть себе. Чекайте відео, яке я буду записувати вже сьогодні-завтра. Воно буде в Ютубі, нагадую, в Інстаграмі. Воно буде в Фейсбуці на сторінці Романь Ярослав, тренер сексуального тіла. Я був радий безмежно вам поділитися те, що мені накипіло в готелі, розказати так, щоб ви не попадали на ті граблі, на які попався я, щоб ваш прес не заплив і щоб ви були натурально щасливими. Якщо ви скажете, чи я планую колись там, коли я почав робити цю форму, я з дієтологом говорю, він каже, чи ж Ростик, а ти коли цей будеш на форму переходити? Як каже грех плід, і я також думаю, що досить таки важливо зрозуміти, коли тобі потрібно. Тобто ми будемо аналізувати, я думаю, десь після 30 треба буде частіше вже аналізувати гормональний фон. Після того, як я проаналізую гормональний фон, я буду бачити, що моя тесла падає, тоді можна буде вже додавати. Але коли ти молодий пацан, тобі 17 років чи 20 років, тебе своє тесто зашкалює, ти там на всіх ходиш либо, ти реально на тестостероні висиш, тебе все своє. І в цей момент колоти собі додатковий тест, блокувати свої власні гормони, це безглуздо. Просто трішки довше попрацюй. Але за той результат, який ти отримаєш, ти будеш просто вдячний Богу настільки, що ні один чувак, який на фармі, не буде так вдячний Богу за те, що ти зробиш сам, своїм. То, що тобі дав Бог, то, чим ти народився. То, що в тебе, як то кажуть, в сорочці. От тоді ти будеш отримувати безмежний кайф, коли ти дивишся, реально, в тебе форма така, як, в принципі, в того, що на фармі, і ти натурал, і так якось аж приємно. А особливо мені приємно, коли мене називають хіміком. Це так класно. Ну, знаєш, це компліменти, бо ми ж то знаємо, що я то знаю, перед Богом знаю, що я чистий від тих штук. А
людина може це сказати і думає, що не це образить, а мені навпаки це прикольно. Ось, і це кайфове відчуття, коли тебе можуть так і обізвати. Сказати комплімент. Тому я дякую кожному, хто подивився цю трансляцію. Ви реально класна аудиторія, з вами поспілкувалися, запитання ще позадавали. То, що накипіло, можливо, не розказував так якось естетично правильно, можливо, якось щось десь там говорив не так. Але любов до спорту, я надіюсь, якось вам передав. Нотка цієї трансляції пройшла. Любіть спорт, любіть себе, забезпечте себе білками. Я говорю про якісні, повні склади амінокислот. Це 20. Ви можете знати, що це в крупах рідко знайти. Яйця, м'яско, філе. Додавайте собі це кожного дня в раціон та й трансформуйтеся. Ну а чого чекати? Поки молоді. Все, друзі, гарного вам вечора. Відео, як обіцяв, буде. Па-па. Дуже дякую. Ну, ще коменти маєте, пишіть, я ще скоренько прочитаю і буду завершувати. Супер, друзі. Всім теж дякую. Обіймаю. Па-па.